українські спецслужби виявилися безсилими побороти корупцію в своїх рядах та убезпечити українську політику від проникнення агентів путінського впливу. З вами Сергій Лещенко і програма «Чесна політика». Вітаю вас! Пам'ятаєте такого Сергія Семочка? Того самого, який перейшов з високої посади в СБУ на місце першого заступника в службі зовнішньої розвідки. А журналісти виявили в нього багатомільйонне в доларах майно та родичів з російськими паспортами. Але головні претензії до Семочка полягають не лише в наявності цих активів. Його напряму обвинувачують в корупції. Підлеглі Семочка вимагали 250 тисяч доларів хабаря. Про це на моєму брифінгу в парламенті оголосив представник компанії «Діавіта», яка постачала за прямими контрактами медичні препарати для діалізу. Від бізнесменів вимагалося завозити медичну продукцію через фірму-прокладку. Та, в свою чергу, постачала би медичну продукцію для потреб держави з накруткою, куди був би закладений відкат. А більш договороздатною фірму намагалися зробити за допомогою кримінального провадження. Представники компанії «Діавіта» також назвали конкретні прізвища підлеглих Семочка, які прийшли з такою пропозицією відкату. Це Микола Беззубенка та Роман Неговелов, які викатили суму для безпроблемної участі компанії в діалізному тендері Міністерства охорони здоров'я на понад 100 мільйонів гривень. При цьому вони посилалися на того самого Семочка, який тоді очолював, вдумайтесь, економічну контррозвідку всієї Служби безпеки України. І це в умовах війни, безкарних терактів та вбивств. Вони ганялися за імпортерами ліків. До нас до офісу завітали два відповідні працівника контррозвідки СБУ, Микола Беззубенка та Роман Неговелов. І посилаючись на свого прямого начальника, тобто пана Семочка на той час, вимагали від нас 250 тисяч доларів відкату за участь у тому тендері. Ми не погодились категорично на ці схеми. Вони залишили свої візитівки і надали нам час подумати. Потім знову звернулися до нас. Ми сказали, цього не буде ні в якому випадку. На що вони нам відповіли? Наш начальник, тобто пан Семочко, дуже жадна людина до грошей. Він вам без грошей працювати не дасть. Натомість через тиждень, вже за підписом пана Семочко, було відкрите кримінальне провадження проти компанії «Діавіта». Причому розслідування програми «Наші гроші» виявило, що згадані співробітники СБУ з команди Семочка, той самий Беззубенко та Неговелов, вони влітку 16-го року отримали від держави по 12 соток землі в Київській області, спецслужби на території якої представляв якраз той самий Семочко. А батьки одного з цих горе-розвідників протягом останніх років стали власниками елітної нерухомості в тому самому комплексі, де мешкає, наприклад, прем'єр-міністр Гройсман. Причому батько СБУшника розміщував оголошення про пошук роботи з оплатою 5 тисяч гривень і при цьому оформляв на себе багатомільйонне майно. Але справа не лише в медичних тендерах. Коли Семочко очолював СБУ в Києві та столичній області, зі скаргами на його свавілля також звертався бізнесмен Армен Кечіян, власник заводу з виробництва цистерн для скрапленого газу та бензинових колонок, якому Семочко намагався інкримінувати, вдумайтесь, пособництво тероризму. Єдина провина Кечіяна полягала в тому, що до окупації Донбасу цей підприємець вів бізнес у Дебальцевому та Єнакіївому, а після початку АТО перебрався до Київської області, де побудував у чистому полі два заводи. І в епіцентр протистояння з СБУ ці підприємства були заблоковані, майно арештоване. 70 осіб, яких перевезли з окупованих територій, стараннями спецслужби залишили без роботи. Жертву свавілля Семочка Армена Кечіяна ми захищали всіма доступними депутатськими засобами. І зрештою ця справа розвалилася. Але це має бути ще раз черговим нагадуванням. СБУ неодмінно слід позбавити непритаманних функцій. Спецслужбу слід усунути від розслідування будь-яких бізнес-процесів. Відповідний законопроект уже півроку як поданий до парламенту, але не ставиться навіть на порядок денний для голосування. Причому СБУ воліє закидати фінансування тероризму дрібним підприємцям, але не бачить прямих відносин з Росією одного з найбільш довірних агентів російського впливу Віктора Медведчука. Пам'ятаєте, Верховна Рада підтримала накладення санкцій проти каналів 112 і NewsOne.
А що сталося потім? Майже два місяці, але жодних рішень не прийнято. Зате сам Порошенко, розмахуючи палицею можливих санкцій, домігся лояльності цих каналів Медведчука до себе. Більше того, на цих каналах в повний зріст зараз крутиться реклама Порошенка «Віра, мова, армія», яка перемежовує відверто антиукраїнські коментарі деяких соратників Медведчука. Не лише за повної бездіяльності СБУ, а за сприяння спецслужби Люди Медведчука, який є прямим агентом російського впливу, повторюся, тільки нарощують позиції причинні владі. Так, оточення Медведчука переписало на себе мережу заправок «Роснефть» в Україні, а також нафтопродуктопровід, який належав російській державній «Транснефті». І зараз ці люди Медведчука контролюють половину ринку дизеля, а також половину ринку автомобільного газу, підсадивши Україну на нову голку енергетичної залежності. І у всіх випадках антимонопольний комітет, яким фактично керує заступник голови адміністрації президента Олексій Філатов, дав зелене світло, а СБУ ще й спровокувало перерозподіл ринку цього скрапленого автомобільного газу, порушивши кримінальні справи на конкурентів Медведчука за статтею, вдумайтесь, фінансування тероризму. Повторюся, статтю «Фінансування тероризму» ця доблесна спецслужба епохи Порошенка застосувала не до Медведчука, а до дрібних трейдерів з Полтави, що забезпечували населення дешевшим паливом, конкуруючи з путінським кумом. Отакі історії, як із Симочком, як із Медведчуком, вони показують, що поряд зі справжніми патріотами в СБУ працюють мародери, які займаються перерозподілом бізнесу та сприяють російській агентурі. А президент Порошенко не просто закриває на це очі, ні, він заохочує таку політику в тіньовому режимі. І це черговий привід домагатися зміни влади в Україні на наступних виборах. Інакше ми ніколи не побудуємо чесної цивілізованої країни. З вами був Сергій Лещенко. До зустрічі!